Нацбанк таки запровадив у ВІБ-банку тимчасову адміністрацію. Нового інвестора шукатимуть 3 місяці. Нагадаю, банк вже півроку не виконує своїх зобов'язань перед вкладниками. Чому не вдалося врятувати фінансову установу та чого чекати клієнтам – в сюжеті Романа Ковтуна. 500 гривень – мінімальний внесок, можливість щомісячного поповнення, привабливі відсотки. Шанс зібрати гроші на сімейний відпочинок – так думав киянин В'ячеслав, відкриваючи депозит у ВІБ-банку. Там немножечко процентна ставка увеличувалась. Ну і, в принципі, ти знаєш, що у тебе є такий кошелек, що ти там кожен місяць бросаєш якусь денежку і в кінці року буде достатньо прилична сума. Термін депозиту збіг, проте грошей забрати В'ячеслав не зміг. У банку запропонували відкрити новий картковий рахунок. І на цю карточку отримати гроші по 500 гривень в день. І ще один приємний момент, що для цього потрібно було приїхати кожен раз в банк і зробити перечислення грошей зі свого рахунку на карточку. Забирати накопичені 15 тисяч довелося 2 місяці. Таких, як В'ячеслав, вкладників банку VIB – кілька сотень тисяч. Пікетувати НБУ з вимогами повернути вклади вони почали у вересні. У жовтні регулятор зарахував VIB до категорії проблемних. Власники у відповідь розробили план оздоровлення. Акціонери пообіцяли вкласти в банк близько 3 мільярдів гривень. Ще 4 хотіли отримати від держави. Акціонер таких коштів не має, він нічого туди вкладати не буде. Як показує досвід, коли йдеться про докапіталізацію, з боку держави заходять реальні кошти, з боку акціонера заходить якісь повітря, якісь векселя, якісь зобов'язання, що взагалі невідомо і незрозуміло. Аргументацією Національного банку було то обстоятельство, що достатньо велика частина кредитного портфеля, велика частина активів банка, это были кредиты, выданные связанным лицам. В данной ситуации, если необходимо кому-то задавать вопрос по тому, почему банк не национализирован, это нужно задавать вопрос его владельцам. Наявність великої кількості кредитів пов'язаним особам власник Олег Бахматюк заперечує. У перший день запровадження тимчасової адміністрації журналу Forbes він заявив. У підприємств групи 5,9 мільярда гривень кредитів у цьому банку. Із них 2,9 мільярдів під депозити. Тобто реальних кредитів 3 мільярди гривень. Зі всіх активів у 17 мільярдів гривень, 3 мільярди зв'язаних кредитів – це не така велика цифра. Тимчасова адміністрація у VIB працюватиме 3 місяці. За цей час у фонді гарантування вкладів спробують знайти для банку потенційного інвестора та відновити діяльність фінустанови. Цей банк можна відновити платіжоспроможність, можна повернути його на банківський ринок, але знову ж потрібна чітка інформація про хто інвестор, які зобов'язання на себе бере, в чому потрібна допомога держави, в чому потрібна допомога Національного банку. Тобто це складна, тяжка робота не одного дня. 10 мільярдів гривень – такий обсяг депозитів VIB. Якщо банк ліквідують, кошти вкладникам повернуть, але не більше, ніж 200 тисяч кожному. Вадим Шевякін, Роман Ковтун, Олександр Самойлов, Юрій Анісімов, Перший національний.